Вітаю! В ефірі «Тимодняна ЮА Чернігів» в студії Юлія Найда. За даними Чернігівського обласного лабораторного центру, від 17 грудня у Бахмацькому та Коробському районах перевищений епідеміологічний поріг захворюваності на грип та гострореспіраторну вірусну інфекцію. Отже, якою є ситуація щодо захворювання на інфекційні хвороби в Чернігові, на які хвороби хворіють чернігівці, що вони мають знати про ці хвороби, про це сьогодні ми будемо говорити з лікарем. Це Олександр Зленко, сімейний лікар відділення з надання первинної медичної допомоги Чернігівської міської лікарні номер 1. Вітаю вас в студії. Вітаю вас. Ми працюємо наживо, тому якщо у вас будуть запитання до нашого лікаря, ставте їх за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. Також наш ефір ви можете бачити на нашій сторінці в мережі Facebook та на каналі YouTube. Отже, інфекційні захворювання. Спочатку коротенька статистика. За даними Чернігівського обласного лабораторного центру, від 17 грудня 2018 року на грип та ГРВІ захворіло в області 6102 особи, а з них 4084 дитини. У місті Чернігові 2173 особи, з них 1522 дитини. Рівень захворюваності нижче епідпорогу на 43,6%. Зокрема, сьогодні ми будемо говорити про грип, гостру респіраторну вірусну інфекцію та скарлатину. Пане Олександре, скажіть, на вашу думку, наскільки гострою зараз є проблема щодо зазначених хвороб? Окремо щодо грипу. Скажемо так, гострі респіраторні вірусні інфекції, пік захворюваності приходить на холодну, сиру, вологу. Вологий період року, скажімо так, це друга половина осені, зима, ну і перша половина весни. Тому поріг потихеньку підвищується. Поріг чого? Поріг звертання до лікаря з деякими симптомами, які можуть говорити про ГРВЗ. По суті, симптоми вони є скарги, зі скаргами до лікаря. А лікар уже при огляді, розпитуванні і до діагностиці визначає це гострореспіраторне вірусне захворювання і як підвид цього ГРВЗ, грип це чи не грип. Так, зараз збільшилась кількість звертань. Ну, скажімо так, я буду говорити про свій прийом, то збільшилась кількість звертань до мене зі скаргами і симптомами гострих респіраторних вірусних захворювань. Скажімо так, якщо називати цифру, скажімо так, на даний момент це 2/3 прийому. Якщо 20 чоловік, да, по талонам, то це чоловік 15, да, він з них може бути з ГРВЗ. Це може бути як в гострому періоді, так уже і в постінфекційному періоді, тобто людей, пацієнтів турбують якісь симптоми, які були після ГРВЗ, але вони ще не закінчилися. А з якими симптомами звертаються до вас? Звертаються з чханням, нежить, виділення слизу з носа, температура, головний біль, ломота в тілі, загальна слабкість, кашель в тому числі. Різноманітні симптоми. А наприклад, наприклад, якщо у людини кашель або нежить, це означає, що вона вже хвора? Кашель, нежить, скажімо так, на кашель і нежить – це одні з скарг або симптомів, які можуть бути при ГРВЗ. Якщо крім кашлю, ну, кашлю і нежиті, будуть об'єктивно визначені якісь симптоми, які говорять там, які присутні при ГРВЗ, в тому числі температура, там, головний біль, ломота, слабкість, то ми це потім і називатимемо ГРВЗ. А чхання може бути при алергічних реакціях, може бути при, скажімо так, хімічному подразненні слизової носа. Так само і кашель може бути. Він може бути симптомами хронічної інфекції, тобто хронічне обструктивне захворювання легень, бронхіальна астма. Це все, тобто все віддиференційовується при відвідуванні сімейного лікаря-педіатра, терапевта або пульмонолога, і виставляється діагноз, призначається лікування. А взагалі до вас приходять пацієнти, скільки за останній час ви виявили саме грипу у ваших пацієнтів? Для
від диференційовування грипу, якщо говорити як про грип як окремий вид там ГРВЗ, кажемо так, його можна запідозрити клінічно, тобто приходить людина зі скаргами, наприклад, на високу температуру тіла, на сильну ломоту в суглобах, м'язах, далі головний біль і мінімальні ураження дихальної трубки, тобто це може бути, ну, може бути покашлювання, то ми можемо запідозрити, тобто при вираженому інтоксикаційному синдромі і мінімальних ураженнях дихальної трубки в перші 2-3 доби ми можемо запідозрити грип. Але це потребує подальшого віддиференційовування, яке можна зробити за допомогою лабораторного аналізу. Кажемо так, одна з компаній, діагностичних компаній має в своєму портфелі експрес-тест діагностики на грип. Значить, що це таке? Експрес-тест діагностики на грип – це схожа пластмасова дощечка, на якій є спеціальний реагент, який реагує на наявність вірусних частинок у виділеннях, наприклад, з носа людини або з рота. І при додаванні там спеціальне віконце виділень з носа з рота іде реакція. І так само, як тест на вагітність, да, дві полоски покаже, що це саме або зміна кольору, це буде показання того, що є грип. Інший метод діагностики – це полімеразна цепна реакція. Це що таке? Полімеразна цепна реакція – це наявність генетичного відслідковування чи знаходження генетичного матеріалу вірусу грипу також в слині або в змивах з носоглотки. Це в лабораторії робиться? Це лабораторний діагноз, лабораторний аналіз, який робиться при великих лабораторіях. По суті, той же інститут інфекційних хвороб імені Громашевського, Київ, ну, той який, інститут, який ставить остаточний діагноз. Експрес-тести, по суті, бажано би було, ну, їх можна придбати, це у лікаря чи? В мережах, аптечній мережі. Якщо лікар буде бачити ознаки, певні ознаки, і порадить пацієнту купити цей тест, провести його, я надіюсь, що він з'явиться в наших аптечних мережах дуже скоро, то це нам допоможе швидко поставити діагноз. Тому що перші 24-36 годин постановка діагнозу допоможе правильно лікувати. Тому що грип – це та інфекція, проти якої є прямий противірусний препарат. Ось чому дуже важливо, скажімо так, віддіагностувати. А наскільки ці експрес-тести, вони взагалі точні? Чи потребують вони потім лабораторного підтвердження? Як заявляє сам виробник, специфічність діагностики дуже висока, більше 97%. Точна діагностика. Тобто, точно, це точно. А взагалі грип в цьому році, він якийсь особливий? В цьому році, за заявками експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я і організації за відслідковування інфекційних хвороб CDC, очікується, і це вже підтверджено з минулого тижня інформація, я відслідковую також інформацію, з минулого тижня інформація, з 13-го, інформація від 13 грудня, що Мічиган і Сінгапур підтверджено лабораторно. Це два штами вірусу грипу, які, ну, важкий грип. Очікується важкий грип. І проти цих двох штамів вакцина. Вона зараз присутня також. Тобто, про вакцину ми ще поговоримо. А взагалі, які симптоми грипу? На що слід? Симптоми грипу попередньо, трошки так, назад так. Я говорив точніше. Про це. Тобто можна запідозрити в себе грип, якщо температура дуже висока, болить голова, сильна ломота, при мінімальних симптомах ураження дихальної трубки. Тобто може не боліти горло, може бути навіть не закладений ніс,
нема кашлю, легке покашлювання, але високі цифри температури і інтоксикаційні, тобто симптоми, ломота, головний біль. Ну, ось я вже потужу. Якщо не звернутися до лікаря і не вилікувати вчасно, які можуть бути наслідки грипу? Грип. Особливо ті, скажімо так, там, Гонконг, Сінгапур, ми знаємо з попередніх років, Сінгапур, Гонконг, якщо почитати історію, Гонконг, Сінгапур, штами Гонконг, Сінгапур і Мічиган викликали велику смертність, викликають велику смертність. В минулому році штам Сінгапур в одному тільки США викликав загибель 60 тисяч населення самої США. Значить, при цьому вчасне звернення і постановка діагнозу, і призначення. Я не буду говорити зараз цей препарат, даби не викликати у людей бажання йти купляти цей препарат. Це в будь-якому випадку зв'язування з лікарем і звертання до лікаря для правильної постановки діагноза. Вчасне призначення цього препарата, прямого препарату, який блокує швидке розмноження віруса і блокує ферменти віруса, унеможливлює чи зменшує ризик ускладнень від самого грипу. Небезпечність в тому, що швидке ураження дихальної частини легень, альвеолярної частини легень, розвиток важких пневмоній. Далі це може бути ускладнення, ураження нервової системи, тобто менінгоенцефаліти. Це може бути ураження судин, тобто, скажімо так, кровоточивість судин, тобто може бути ураження крові. Такий грип лікують стаціонарно? Важкі форми в будь-якому випадку лікують стаціонарно. Легкі? Легка форма грипу – це, скажімо так. Ми будемо говорити про вакцинацію. Легка форма грипу у вакцинованих людей. Отже, щодо вакцинації, 2 листопада ми в цій студії вже говорили про вакцинацію від грипу. Наскільки вакцина може захистити? І в яких випадках вона не спрацьовує? Всі вакцини, в більшості своїх випадків, вони попереджують важкий перебіг захворювань. Тобто, якщо ми говоримо про вакцинацію, ми робимо її профілактичною ціллю для зменшення ризику ускладнень самого захворювання. Захворіти можна. Як би хто не говорив, навіть після вакцинації, але це не буде важким захворюванням. Чому? Ми вводимо в організм ослаблений, вбитий мікроорганізм або частинки цього. Тобто вірус. Вірус, так. Вакцина від грипу – це інактивована вакцина. Вводиться частинки віруса або інактивований токсин, да? Або деактивований вірус, тобто обривки вірусу, грубо сказати. І проти цього вірусу, проти цих частинок виробляються антитіла. Імуноглобуліни, які при попаданні звичайного, дикого вірусу, викликається швидкий викид імуноглобулінів, які сідають на вірус, з'їдають його, і людина не захворює на важку форму. Ваші пацієнти щеплені від грипу? Так. І скільки ваших пацієнтів щеплено у відсотках? Так, багато моїх пацієнтів щеплено. Хто... Скажімо так, побажав не захворіти або не захворіти важко на вірус грипа, той знайшов мене, прийшов, придбав вакцину і вакцинувався. Назвати цифру, скажімо, якщо цифра, це мала цифра. До 150-200 чоловік – це вакциновані, які самі побажали. Але це тих, які я знаю, які вакцинував з моєї ініціативи. Можливо, їх і більше, але це вже не... Тобто, ті, які декларовані зі мною. Можливо, це декларовані, але вони вакцинувалися в іншому місті. Сьогодні мої колеги Лілія Мельник та Оксана Ельчук також спілкувалися з лікарями Чернігова. Пропоную сюжет. Підвищення захворюваності на грип та гострі вірусні респіраторні інфекції почалося цього року з 1 грудня, розповідає лікар-педіатр Любов Фіалковська. Звертаються як діти
маленького віку, садочок, а також діти, які ходять до школи. На всю клініку тут десь до 40 чоловік кожен день, для нас це достатньо багато. Тобто зайняті всі лікарі, прийом розписаний, і це в два рази більше, ніж зазвичай. Явно виражених випадків грипу не було, каже Любов Фіалковська, і додає, є віруси не менш небезпечні, ніж грип. Є така аденовірусна інфекція, є там група рівносинтенціальних вірусів, тобто вони також досить складні і вони дають ускладнення. Хотілося б наголосити, що дуже багато дітей з важкими бронхітами і з запаленням легень. І завжди запалення не завжди легко виявити, тому батьків прошу до уваги, щоб якщо дитина хворіє п'ятий день і все-таки тримається температура, то вони звертались до лікарів і не займалися самолікуванням. Те, що кількість хворих із початку грудня збільшилась, підтверджує і лікар-інфекціоніст другої міської лікарні Чернігова Оксана Баластрік. Вона каже, хворих, які звертаються до неї, стало більше на 20-25%. По даним санстанції, за прошлу неділю заболівших по городу составляє 2134 чоловіка. Із них 70% заболівших становлять діти. Незважаючи на те, що кількість хворих збільшується, підстав оголошувати епідемію зараз немає, каже лікар. Рівень захворюваності нижче епідемічного порогу на 43%. Ці проценти определяються як кількість заболівших на 100 тисяч населення. Так от, нам до епідпорога, для того, щоб відкрити епідемію, не вистачає 43% ще заболівших. Ну, к щастю, не вистачає. Оксана Баластрік розповідає, серед її пацієнтів було двоє людей, яким вона за клінічними ознаками поставила діагноз грип. Но для постановки діагнозу нам недостатньо клінічні проявлення. Существують лабораторні методи підтвердження. Для цього ми беремо спеціальні маски із носа і ротоглотки, відправляємо в вірусологічну лабораторію обласної СЕС, де і відбувається ідентифікація вірусу. І тільки в цьому випадку, якщо буде виявлений вірус, в этом случае мы можем говорить о том, что да, на нашу территорию пришел грипп. За перших симптомів захворювання необхідно звернутися до лікаря, щоб отримати кваліфіковану допомогу, і в разі потреби лікарняний. У такий спосіб хворий буде ізольований і не розповсюджуватиме вірус. Доктор буде дивитися, є ли якісь предпосилки для ускладнення цього пацієнта. І в цій ситуації він дасть совет. Либо це госпіталізація під наглядом кваліфікованих докторів. У нас госпіталізація відбувається в інфекційному відділенні, де створені всі умови для того, щоб ці хворі знаходились в ізоляції. Є бокс, є пол. Полубокси і контроль в течение суток за цими пацієнтами. Ми знову в студії, говоримо сьогодні про інфекційні захворювання, і в студії у нас лікар Олександр Зленко. Пане Олександре, зараз мені підказують наші режисери, що на Фейсбуці знову запитують про препарат, який ви сказали, допомагає боротися з вірусом грипу. Назва або що робити? Запитують про назву. Значить, препарат, по-перше, високотоксичний, по-друге, він дорогий. Це перша, скажімо так, причина, чому я не буду називати цей препарат. Призначати чи не призначати – це буде прерогатива лікаря, вашого лікаря, якого ви вибрали, задекларувались у нього, до якого ви звернетесь при потребі. Конфлікт інтересів не буду називати торгову назву. Добре. До лікаря. Тоді звертайтесь до лікаря, а ми ще раз повертаємося до грипу і продовжимо, які міфи існують про грип. Міфи про грип – те, що це легке захворювання і, по суті, закінчується легко. Перший міф. Якщо є певна людина, у якої є хронічне захворювання, у якої є ослаблена імунна система, у якої, ну, скажімо так, там, хроніка будь-якій системі чи системі органів, то це захворювання може закінчуватись плачевно. Далі, до лікаря. Якщо ми запідозрюємо певні симптоми, чи бачимо в себе, звертаємось до лікаря. Тобто те, що це легка хвороба, це міф? Міф, далі. Те, що самолікування може бути? Те, що самолікування проходить при самолікуванні, також міф. Третє, те, що вона лікується, ну, скажімо так,
фітопрепаратами, часником, цибулею там і так далі. Це взагалі міф такий. Зрозуміло. Міф. Це щодо грипу, але до вас приходять з іншими хворобами. До вас приходять, наприклад, зі скарлатиною? Приходять. Скільки людей за останній час звернулося до вас з цією проблемою? Оскільки до мене приходять і дітки, нам із дітками, то за останній час це було було 5 пацієнтів. Ось я їх пам'ятаю, по суті, ось 5 пацієнтів. А що це за хвороба, чим вона особлива? Значить, скарлатина – це бактеріальне захворювання. Тобто це вже не вірус, це бактеріальне захворювання, яке викликається певним типом стрептококів. Значить, захворювання, скажімо так, уражає весь організм. Значить, запідозрити ми його можемо, якщо бачимо високу температуру, інтоксикаційні симптоми у вигляді головного болю, ломоти в тілі, характерну висипку на тілі і тонзиліт, гнійний тонзиліт. Значить, запідозрити ми можемо, якщо приходять з такими симптомами. Якщо ми ще цьому пацієнту проведемо аналіз крові і побачимо там певні зміни, і зібравши нам, ми узнаємо, що в колективі, де знаходиться, як правило, це діти, да? В дитячому колективі є ще випадки, то це є скарлатина. А взагалі скарлатина – дитяча хвороба чи доросла? Це більша дитяча хвороба, більша дитяча, але хворіють нею і дорослі, у яких є діти, хворі на скарлатину. І взагалі симптоми, що робити? Симптоми, що робити? Поставити діагноз скарлатину треба у лікаря. Самому ставити діагноз скарлатину не треба. І призначати собі самолікування – це також той міф, про який ми можемо сказати. До лікаря постановка діагноза, призначення правильного лікування. Тому що сплутати скарлатину можна з деякими захворюваннями, які викликаються вірусами, ентеровірусами, ентеровірусними захворюваннями. Також висипка може бути при кору, може бути при червоничці, така ж сама. Може бути алергічна реакція, може бути, по суті, ось при, ну я назвав основні захворювання, при яких буває. А взагалі які наслідки можуть бути, якщо невчасно звернутися і вилікувати? Скарлатина, стрептококова інфекція, і при після цього захворювання, непролікованого, недолікованого, може розвинуватися як ревматизм з ревматичними вадами, так і гломерулонефріт, захворювання нирок. Тому дуже важливо поставити вчасно діагноз, призначити антибіотикотерапію, але не самому, знову-таки лікар. Скажемо так, послідують наступним лабораторним контролем і, скажімо так, забути про ускладнення. А взагалі є вакцина проти скарлатини? Скарлатина – стрептококова інфекція і, на жаль, проти неї немає, не існує вакцини. Тоді як її лікувати? Лише тільки лікувати за призначенням антибіотиками? Оскільки це бактеріальна інфекція, і при чіткій постановці діагноза ми ставимо діагноз скарлатина, це тільки антибіотикотерапія. Причому цільова, скажімо так, з курсом до 10 днів, актуально витримувати дозу, актуально витримувати кратність, тобто ось так. Коли людина після скарлатини вважається вже не хворою? Коли вона не може заразити когось? По суті, як проведеться антибіотикотерапія, вона вже не заразна. Але стрептококом можна захворіти. Стрептококову інфекцію можна захворіти ще раз. У нас зовсім небагато часу залишилося. Ще кілька питань. Скажіть, хто має носити маску? Хвора людина чи здорова, яка хоче убезпечити себе від хвороби? Якщо говорити про міри профілактики, і маска як один з мір профілактики, маску має носити тільки хвора людина. Причому вона має її міняти, як тільки маска зволожиться власними випаровуваннями і слизом. Тільки хвора людина. Здоровій людині маска не потрібна. Хворі на скарлатину також мають носити маски? Хворі люди на скарлатину, які чхають, кашляють і можуть розповсюджувати частинки свого слизу з стрептококом, також можуть носити маску.
Ще повертаючись до питання грипу, якщо вже зробили вакцину, людина перехворіла, чи слід робити ще одну вакцину? Така інформація для пацієнтів. Якщо ми кожного року перед епідпідйомом, наприклад, жовтень, листопад, вакцинуємось кожного року, ми в своїй крові збираємо антитіла до різних штамів. І у нас за декілька років назбірується антитіла до різних штамів. Ми зберігаємо себе від більшості вакцин. Його можна вакцинувати кожного року, це буде зрозуміло. Відновлення і посилення антивірусної бази. Зрозуміло. Наостанок, дуже стисло, коротко, чітко прошу вас сказати, як уберегтися від хвороб, що треба робити, щоб не захворіти на грип, на скарлатину і на респіраторно-вірусні інші захворювання. Значить, нормальне, достатнє білково-вуглеводне харчування, прогулянки на свіжому повітрі, достатнє вживання рідини, тобто 4% від маси тіла дає наше Міністерство охорони здоров'я і система харчування. Далі. Це сон. Повноцінний сон 7-8 годин за добу. Далі. Не вживати алкоголь і не курити. Це називається викликання імунодефіциту. Далі. В період епідемічного підйому не відвідувати людні місця. Далі. Це чхати, кашляти. Тим, хто хворіє, чхати, кашляти в ліктьовий згин. Люди, запам'ятайте, чхати, кашляти в ліктьовий згин. Так ви унеможливлюєте розповсюдження вірусу, який ви можете, чхнувши, кашлянувши собі в долоню, доторкнутись до навколишніх предметів, а тоді доторкнуться туди інші люди, і ви так розповсюджуєте. Далі. Виконувати найголовніше правило. Захворів – сиди вдома. Захворів – сиди вдома – це унеможливлює розповсюдження вірусу іншим людям. І унеможливлює чи зменшує ризик ускладнень. І ще одне правило – зв'яжіться з лікарем. Зараз розповсюджується телемедицина. Ваші лікарі вам залишають номери телефонів. Чи ви в них просите? Зв'яжіться з лікарем, розкажіть йому про свої симптоми, і лікар скаже, чи вам мухою треба приїхати, прилетіти, повзти, неважно як, прийти до вашого лікаря, і він вас огляне, і якщо побачить, що це грип, він вам відреагує, або це просто ГРВЗ, і він вам призначить, скажімо так, лікування, правильне лікування, і ви виздоровієте. Справитись без проблем. Зрозуміло. Дякую, пане Олександре, за те, що завітали до нас. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. І мені залишається лише нагадати, що тема дня виходить у будні о 19:20 з повтором того ж дня о 21:30 з урдоперекладом. Наш ефір ви можете дивитися і наступного дня о 10:00 ранку, а також о 13:40 з урдоперекладом. Чути нас можна на українському радіо, а дивитися наші ефіри ви можете в мережі Facebook та на каналі YouTube. В студії була Юлія Найда. На все добре.